Ми в середу вже почнемо його розглядати на нашому засіданні комітету з питань нацбезпеки і оборони. Він стоїть першим питанням. Як тільки ми проголосуємо за цей законопроект в першому читанні, настане визначений термін регламентом 2 тижні на те, щоб всі народні депутати сформулювали свої позиції і направили їх на розгляд в якості поправок. Цей документ є оприлюднений і розміщений на сайті Верховної Ради. Для того, щоб уникнути будь-яких непорозумінь, маніпуляцій, я раджу кожному, хто вболіває за сектор безпеки нашої країни, зайти і прочитати цей законопроект. Він є достатньо зрозумілим. Є чітке розуміння, що цей законопроект наближає нас до натівських стандартів. Розділяються посади головнокомандувача Збройними силами і таке інше. Тобто йдеться про серйозне реформування сектору безпеки і наближення його до натівських стандартів, що, власне, і є послідовною позицією, наприклад, Народного фронту. Ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше набути цих стандартів і набути членства, власне, в НАТО.